Щороку творчі звіти проходять в усіх районах та містах області відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації. Тож і 2014 рік не став винятком. Подібні звіти дають змогу оцінити творчі уміння колективів, а також сприяють культурному розвитку краю. Творчий звіт – це своєрідний підсумок національно-патріотичного виховання, і в тому числі і підростаючого покоління, і громади нашого міста. Хочу сказати, що поступово місто Хмельницький стає центром щодо проведення різного роду фестивалів, конкурсів. Це дає змогу підписувати нам різного роду творчі договори. До творчого звіту колективи Хмельницького готували заздалегідь. Та окрім концертної програми підготували й виставку декоративно-прикладного мистецтва народних умільців, яка розгорнулась у Хмельницькій дитячій школі мистецтв. Хочу зауважити, що до цього звіту ми ретельно заздалегідь готувалися. В цьому звіті приймає участь 25 творчих колективів. Це краще, дійсно, краще із кращих творчих колективів. І в рамках цього звіту експонується виставка творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, в якому беруть участь 23 майстрів народної творчості. Виступи танцювальних та співочих колективів, а також роботи народних майстрів оцінило поважне журі. Мабуть, члени журі не виставляють якісь певні бали, вони дивляться взагалі на професійний рівень виконання, в першу чергу, дивиться на репертуар, який він є, і їх, мабуть, в першу чергу буде цікавити різножанрові якісь колективи, в тому числі, скажімо, і дорослі, і ветеранські колективи. Отже, творчі звіти районів і міст краю тривають, а за кілька місяців, точніше 23 квітня, кращі з кращих майстрів мистецтв та аматорів народного мистецтва Хмельниччини візьмуть участь у заключному етапі Всеукраїнського творчого звіту у Києві. Відбудеться він в Національному палаці мистецтв Україна.